Я добре знаю, що ти б хотів нічого не робити, відкрити телефон і побачити, як тобі щодня капає гроші. Тому тема ботів дуже популярна. І сьогодні я тобі взагалі розкажу 4 історії, як я стикався з торговими ботами, і по цих історіях ти зможеш розуміти мою думку по них і чи взагалі варто тобі їх використовувати. Перша, друзі, історія – це про грід-боти від однієї компанії. Назв я не буду називати. Я думаю, багато хто стикався з грідами, їх раніше навіть біржі Binance, Bybit і всякі інші біржі пушили. Є на це причини, поясню, як вони, в принципі, виглядають, як вони працюють. Отак на графіку він виглядає. Як він, в принципі, працює, цей грід-бот? Він працює по принципу якому? Наприклад, там ціна, падає, він купляє там чуть-чуть, нехай там 0,1 ефіра. Ціна ще впала, він купив 0,1 ефіра. Потім ще впала, і потім, наприклад, ціна там взяла, відкотилася. Він бере тут, наприклад, там продає одну частинку, і потім другу частинку, і таку бере їх продає. Потім ціна знов боковичку, він знов добрав. Ціна знов вернулася, він знов їх продав. І чим довше ціна в боковику, тим він набиває плюси. Ось отут, бачите, вам на графіку, це мій грід-бот по ефіру. Бачите, він брав шортові позиції, ціна відкатувала, він, бачите, відкупляв. Типу, брав шорт, відкупляв, брав шорт, відкупляв, брав шорт, відкупляв. От я вам краще покажу скріншот з Trader Make Money, як справжній грід-бот виглядає. Бачите, по ефіру. Бачите, кожна зелена стрілочка – це є покупка. Він в мене тільки по лонгах стояв, а червоненька – це є продажа. Тобто, коли ціна в такому боковику, насправді він ефективний, він ковбасить, і ви будете дивитися на рахунок, і він буде ось тако по чуть рости. А в чому тоді перевага цих грід-ботів? Що ви його поставили, в принципі, ви нічого не робите, він торгує день-ніч, а крипта взагалі 24/7 він торгує. Але, звісно, що, чого тоді я зараз ними не користуюся? Правильно, бо є дуже великі мінуса цих ботів, і які саме, от я зараз вам покажу цей бот, який я ставив по ефіру. Я його ставив ось тут в періоді. Я його підключив виключно на лонги, коли ціна ефіра опустилася до цієї зони. Тут була велика ліквідація, і я в моменті думав, що ціна вже багато впала, ліквідація буде, що вже не може падати, що це, що буде, скоріш за все, ось так якось отут велика ліквідація, зроблять боковик і почнеться рано чи пізно ріст. Но я помилився, як ви бачите, і причому жорстко помилився, і ефір тоді, бачите, впав ще на 36, взагалі на 48%. А в мене цей грід-бот стояв виключно на ріст. І ось отут в моменті я чуть не був ліквідований на $40,000. Я, звісно, що долив маржі, бо я почав на невелику суму, я там закинув щось 5 тисяч, потім він пішов нижче, я ще 10 докинув, потім ще 10 і аж до 40 тисяч. І якби він упав до 1200, в мене було би ліквідовано $40,000. Звісно, що воно потім відросло, я забрав свої гроші, все нормально, але скажу чесно, такий осадок неприємний, і після того я його відключив і більше не використовую. Звісно, що є різні компанії, які продають вам грід-боти. Пам'ятайте, чому більшість компаній продає вам грід-боти? Тому що, по-перше, їм це вигідно, бо ціна доволі довгий період часу може бути в боковику. Наступне, це дуже вигідно розробникам і біржам, бо ці боти можуть дуже багато комісій робити. Але питання стоїть, чи воно вигідно вам. І в кінці я дам більш детальніші висновки, які я думаю, як правильно працювати з ботами. Друзі, друга наступна історія, як я працював в брокері, і так само там була історія з грід-ботами. Але перед цим я хочу вас запросити на безкоштовний майстер-клас, де я показую, як я системно на щоденній основі заробляю від $500 до $1000, а іноді і більше, торгуючи в районі 2 годин в день. Я навіть час від часу роблю живі сесії живої торгівлі, де це показує, тому що я вважаю, що це набагато крутіше, ніж гріди, тому що ви відторгували, забрали своє і уйшли. І ви не переживаєте, як я переживав. От я вам скажу чесно, коли я був майже мінус 40 тисяч, я пару ночей майже не спав. Я цього стресу більше не хочу, тому мені набагато легше відторгувати і уйти. Але щоб це робити правильно, треба знати, коли, які стратегії, які інструменти, і ми це все вам, як то кажуть, дали в одному місці, тому зайдіть в описі, залиште заявку і получіть цей майстер-клас. Йдемо до другої історії. Друга історія була, коли я переїхав в Київ, і я пішов працювати в один Форекс-брокер. Я цей Форекс-брокер називаю чесна кухня, тобто вони не виводили гроші на міжбанк, але це не був офіс, де жорстко намахали. Тобто люди самі торгували, скажу чесно, більшість самі втрачали, тому що вони не мали ні стратегії, ні підходу і лудилися. І через те, що більшість людей втрачали, в того брокера була проблема, що люди не торгували, наприклад, вони дуже часто уходили. Тому керівництво того брокера запропонувало
запропонувало таку штуку допомагати людям підключати всякі боти. А де ці боти брати? Правильно, є такий от сервіс MQL5. І на цьому сервісі MQL5 вони заходили ми ходили на маркеті, і я на цьому маркеті шукав людей, які постачають сигнали, шукав різні боти, і ми їх підключали людям. І там була така історія, що там попався чувак, в якого був грід-бот, похожий, як ось оцей, тільки він був на євро-доларі. В чому основна різниця євро-долара, наприклад, від того ж самого, наприклад, крипти? Що може бути періоди, коли вони будуть, прям дуже-дуже довго в боковику. Це дуже довго може тривати місяцями, роками. Наприклад, тут 22-й рік почався, і ціна, в принципі, в боковику широкому. І це було якраз, дай Боже пам'яті, який це рік було. Одним словом, тоді євро-долар був в широкому боковику. Почалася доволі сильна волатильність, тому що почалися тоді вибори в США, там Хіларі програла, виграв Трамп, і там ринок почав движувати. І той чувак ліквідував, по факту він тоді всіх ліквідував тим грідом. Тобто грід був класний, в нього було 1,5 року статистики, але він в кінці всіх ліквідував. Третя історія – це інший робот, який я використовував, коли ще жив в гуртожитку. Я знайшов скріншот. Я тоді той робот навіть підключав до свого рахунку. Яка тоді була історія? Я на MQL знайшов робота, який системно здавав плюси вночі. Це був нічний робот, і я його тоді навіть називав Bishop Night. Bishop в мене клікуха була. Вночі він торгував і системно давав плюси. Отут навіть був період, бачите, це є 16-й рік, червень, липень, серпень, вересень, жовтень. Я потім інший рахунок перевідкрив. Тобто він системно давав плюси. У мене тоді сильно грошей не було. Вгадайте, як цим закінчилося? Правильно, тоді почалися якісь новини жорсткі, і через те, що почалися новини, почалася дуже сильна волатильність, і сталося так, що цей робот за 2 ночі влупив мінус 50% до цього депозиту. Після цього я не міг його використовувати. І четверта історія, друзі. Прошу вас поставити лайк, підписатися, тому що ділюся з вами своїм досвідом, і я надіюсь, він вам допоможе приймати правильні рішення. Четверта історія – це було ось оцей Algo Trade Soft. У мене один знайомий такий трейдер-продавець, який ходив і усюди продавав ось оцей Algo Trade Soft і розказував, наскільки вони класні, наскільки класно торгують. І він навіть мене переконав купити ліцензію, і ми купляли на MQL ліцензію по ось цьому їхньому інновативу. Одним словом, оцей Algo Trade Soft, в них був такий бот, вони його назвали інноватив. Чому його була особливість? Він щодня скальпував євро-долар, і він на щоденній основі, бачите, що він робив? Він давав плюси, і прикол який, що він давав плюси з дуже малими просадками. Тобто, якщо ми подивимося, бачите, от на статистику, ми його тоді, я пам'ятаю, купили були чи в 16-му, чи в якому році. Тобто, от подивіться, що він робив. І максимальна просадка тоді на рахунку була 2,8, це в них. А в нас 10. В них 2,8, тому що в них вони працювали через крутого брокера, який їм давав менші комісії, бо вони великі об'єми робили, і вони ще рібейти мали по комісіям, тому те, що в них, понятно, більшість людей такі результати ніколи не мали. Але в чому прикол? Ми купили цю ліцензію, і знаєте, що ці пацки зробили? Вони взяли, його опублікували тоді на MQL і почали взагалі тупо всім продавати. І, відповідно, через якийсь момент цей алгоритм перестав працювати. І вони просто через якийсь момент перестали взагалі робити будь-які апдейти. І що вони почали робити? Тільки працювати з інвесторами, які мали від 100 тисяч. І розробляти під них вже всякі роботи і на них заробляти. Яка взагалі мораль і висновок цієї історії? Боти працюють, але вони працюють зазвичай, коли є якась адекватна команда, яка ними займається. Оце такі, як Algo Trade Soft. Там є і програмісти, і трейдери з досвідом. Вони отримали гроші в управління, і вони розробляють боти, і вже все, ви вже їх зараз ніде не купите, ви їх не побачите, тому що воно їм не треба. А ось оці боти, які ви бачите всюди там за 30-50 баксів, вони зрозумієте, що вони вигідні тільки тим людям, які їх розробляють. Тому що якщо бот був би дуже класний, зараз є купа пропок, купа інших компаній, де бери собі, торгуй на здоров'я. Тому я знаю, що би хотілося лягти, нічого не робити, але розумієте, нема халяви. Безкоштовний сир тільки в мишоловці. Тому, якщо ви хочете займатися роботами, займайтеся ними професійно, робіть з цього бізнес, наймайте команду, шукайте варіанти, як знаходити капітал, публікуйте ті боти на різних майданчиках, таких як там Bybit, Tradify, MQL і тому подібне. І так, і тоді по чуть-чуть ви будете напрацьовувати і мати капітал і результати. А якщо ви якийсь чувак, який сам сидить себе вдома,
ймовірність заробити дуже низька. І навіть я з ботами, все, що я заробив на ботах, це те, що я допомагав комусь іншому їх ставити. А сам я в кінцевому результаті все, що я заробляв, боти так чи інакше, рано чи пізно вони забрали назад. Що робити зараз? Ще раз нагадую про майстер-клас, обов'язково підіть, зареєструйтеся. І прямо зараз я підготував для вас відео, де я ділюся своєю стратегією, тому що єдина халява в трейдингу, яка існує, це вивчити, як трейдинг працює, мати чітку стратегію і системно на ній заробляти. Це те, чим я з вами ділюся, і те, що я вам із щирого серця рекомендую, якщо ви хочете бути в цьому бізнесі. Тому дивіться, до зустрічі.